Підвищення комунальних тарифів та скандальні земельні питання – все це про сьогоднішню сесію Одеської міськради. Що спричинило суперечки між депутатами? Дивіться далі. Біля Одеської мерії – мітинги. Люди в чергове вийшли проти підвищення тарифів на комунальні послуги. Ми требуємо, щоб сьогодні було прийнято звернення до президента, до Кабінету міністрів о зниженні тарифів і встановлення государственного контролю за тарифами в нас в Україні. Депутати міськради дослухалися. На сесії ухвалили звернення до парламенту та уряду. Просять переглянути тарифи для населення та збільшити видатки на виплату пільг та житлових субсидій. У залі був присутній і народний депутат Микола Скорик. Я вважаю, що це ключове питання на сьогоднішній день економічної, соціальної, політичного життя нашої держави. Це питання виживання наших громадян, що це питання буде врегульовано саме таким чином, як пропонує опозиційна платформа «За життя». А саме, якщо говорити про ціну на газ, то це перехід формування ціни для українських споживачів, відштовхуючись від ціни газу власного видобутку в Україні. Скандальним видався блок земельних питань. Йдеться про 2 гектари поблизу Одеського аеропорту. Мерія хоче побудувати на цій ділянці чи то спортивну арену, чи то палац спорту. Категорично проти виступає фракція опозиційної платформи «За життя». Депутати політсили не розуміють, чому було змінено цільове призначення ділянки та побоюються, що у майбутньому там з'явиться приватна забудова. Втім, до опозиціонерів не дослухалися. Міськрада проголосувала за те, щоб все ж таки виділити землю під будівництво. Ми зміняємо цільове назначення землі. Як правило, по будівництву спортивних арен зміняється цільове назначення землі. У нас так Чорноморець, у нас так стадіон «Динамо» – це землі рекреації. А тут ми міняємо на ГП, тобто, другими словами человеческими, это застройка жилыми домами. Они отрезают от Одессы еще кусок земли, от жилую застройку, возможно, под гостиницу, называя это красивым зданием дворец спорта. Суперечки виникли з приводу утворення постійних комісій міськради. Опозиційна платформа «За життя» поскаржилася. Під час цього процесу був порушений принцип пропорційного розподілу квот у комісіях. І у підсумку опозиційна політсила, а це одна з найбільших фракцій у міськраді, тепер взагалі не представлена у ключових комісіях. Після суперечок мер Геннадій Труханов надав доручення розібратися в цьому питанні. Воно, до речі, вже розглядається у суді за позовом самих опозиціонерів. Костянтин Рідін, Вячеслав Никифоров, подробиці, телеканал «Інтер», Одеса.